старшого класу. Каже, співає 3 рази на тиждень по декілька годин, аби вражати зі сцени. Планує стати відомою та виступати сольно, але поки що виспівує у хорі. Її голос було чутно і на фесті «Різдвяна зірка» у Слобожанському. Ну, вообще каждый день я пою сама дома. Да ты один страшно, а когда много – нет. На фестиваль завітав і Олександр. Його козир – танці. Вийшов вперше на паркет у 6 років, привела матір. У планах хлопця – стати серйозним конкурентом відомим танцюристам. Я цим живу, мені дуже подобається танцювати. Виступаю на дуже багатих конкурсах і все мені подобається. А ось цього казкового героя ми звикли бачити в середині грудня. Та він не упустив нагоди і нагадав про себе і в січні на святковому фестивалі. Святий Миколай надихав юні таланти добрими побажаннями. Я хочу побажати всім миру, я дарую цей мир. Я бажаю всім добра, всім, хто присутній в цьому залі, той, хто виступає на нашій сцені, здоров'я, миру і всього-всього найкращого. На різдвяну зірку Слобожанської громади завітали мешканці з Васильівської, Новоолександрівської, Любимівської, Сурсько-Литовської громад. Вражали талантами Чкалово, Степове, Мар'янівка, Підгородні та Дніпро. Глядачів повна зала, всі вони приїхали підтримати своїх артистів. Ну, цьому році ми проводимо вже 2-й фестиваль. Називається він «Різдвяна зірка у Слобожанському». Ну, сама назва говорить сама за себе. Фестиваль присвячений всім новорічно-різдвяним святам. На фестивалі виступили майже 60 колективів та понад 300 учасників. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».